І до інших подій благодійний фонд «Дорога додому» розробив в Одесі нову методику допомоги безпритульним дітям. Свої ідеї запропонували міжнародним організаціям, які погодилися допомогти. Ірина Яковлєва продовжить. Тут затишно, як вдома, але кожен з цих дітей уже пережив або насилля у родині, або злі дні вулиці. Неприємні були ситуації такі, що я не хочу це говорити. Не хочу вспоминати. Можу сказати, як з чистого листа. Я і вчитися почала, і почала осуществляти свою мечту по поводу танців. Для знедолених дітей двері фонду «Дорога додому» завжди відчинені. Знають, тут вони будь-якої миті знайдуть тимчасовий притулок. І головне, так само діти можуть піти звідси. У нас отношения с детьми построены на дружбе и доверии. И они могут нам открываться, могут рассказывать нам свои секреты. У фонді розробили унікальну систему адаптації дітей, яку ЮНІСЕФ визнав найкращою, і пропонує застосовувати її державним органам опіки. Перш за все, соціальні патрулі проводять рейди, з'ясовують, кому з дітей яка допомога потрібна. Пропонують замість вештання вулицями прийти, зігрітися і поїсти у фонді та зайняти їх рукоділлям. Після такого прийому, стверджує психолог, 90% дітей повертаються сюди. Он видит о том, что здесь опасности для него нет, что никто него не будет ничего заставлять делать, что с ним общаются. Он постепенно-постепенно строятся такие доверительные отношения. Следующим этапом, третьим, ему предлагают уже уйти с улицы, когда он готов. Ділитися досвідом з державними установами волонтери готові, але зазначають, буде важко. Бо до притулків дітей привозить міліція, і на індивідуальний підхід вихователі просто не мають часу. Ірина Яковлєва, Юрій Станков, інформаційна програма «Событія», Одеса.